Маска повертається, а разом з нею повертається п'ятірка мегакмітливих детективів. І отак напишу там хто-нибудь, ну хто там, Алла Кудлай, і буду зіткнутися. Я різна буду дуже, я дуже люблю змінюватися. Я ще так не пробую, як Мініпух, хто ходить в гості по утрам, тут поступає мудро. Яку стратегію розслідування і викриття масок обрав кожен із них у другому сезоні, розказуємо просто зараз у нашому сюжеті. Канал «Україна» активно готує другий сезон гіпершоу «Маска», яке вже підірвало українське телебачення. 23 жовтня глядачі побачать нових і неочікуваних учасників, а також своїх улюбленців – команду детективів. Як і першого сезону, крісла розслідувачів займуть Оля Полякова, Олег Винник, Настя Каменських, Дзідзьо і Андрій Данилко, участь якого, до речі, до останнього була під великим питанням. Чому артист довго вагався, аби прийняти запрошення? Прошення творців шоу. Я себя всегда чувствую очень неуверенно в этом месте, потому что, мне кажется, я вообще никого не могу угадать. Единственное, кого я мог сразу угадать, это Пономарев. Саша, спасибо, что ты есть, что это ты. Боже! Поэтому я думал, я займусь другими делами, мне хочется что-то показать вам новое, прийти на финал «Маски», показать им что-то такое смешное, да. И сейчас вот опять из своей доброты я опять согласился вот этот сезон уже поучаствовать. І це правильне рішення, Андрію Михайловичу, бо прихильники «Маски» дуже чекали на вас. Вони просто розгромили інстаграм коментарями, не знайшовши вашого фото серед детективів. Мабуть, це напишуть всі, але шкода, що не буде Данилка. Поверніть Данилка. А де наш улюблений Андрій Данилко? Я не читаю взагалі ні коментарі, ні хороші, ні плохі. Когда вы мне сейчас говорите по поводу чекала на мене, мне, конечно, приятно, наверное, я не понимаю, почему они так чекали на мене, если, ну, я не так хорошо это все делаю, как мне кажется. Це вам здається найскромніший детективи шоу «Маска» і найскритніший, бо в цьому сезоні Андрій Данилко пообіцяв до останнього тримати інтригу і не квапитися ділитися своїми версіями ані з колегами-детективами, ані з глядачами. Я отак напишу там хто-нибудь, ну хто там, Алла Кудлай, і буду сидіти молчати. Я говорю, удайте ви. Буду ждати шосту передачу, потім я скажу, щоб всім було інтересно. А яку стратегію розслідування обрала головний вулкан шоу співачка Оля Полякова, дивіться вже за мить. Вона точно найемоційніший детектив шоу «Маска». Оля Полякова! Ну а ще безперечна королева образів. У першому сезоні Оля Полякова вражала своїми перевтіленнями, а у другому підібрала такі образи, від яких у вас перехоплюватиме подих і паморочитиметься голова. Я різна буду дуже, я дуже люблю змінюватися, і мені дуже подобається маска-проект, що тут можна все. Тут можна міняти колір волосся, тут можна міняти свій характер. Але не змінювати свою стратегію. Увесь перший сезон Білявка шукала під всіма масками двох артистів – Іво Бобула та Джері Хейл. Хто це? Це Іво Бобула! Да! Або Джері Хейл! Ми чекали на це відолі! Як кажуть, а раптом спрацює. Але ні Іво Бобул, ні Джері Хейл так і не з'явилися у першому сезоні. Цього разу Оля не відступає від своєї стратегії, але якщо тоді вона лише підозрювала, то зараз точно впевнена. На шоу має бути Іво Бобул. Залишилося розгадати, під якою маскою, якщо це так. А ще знайти нове кохання Поляковій. Чи зможе хтось замінити її колишнього альфа-носорога? Сподіваюсь, що я зможу зробити вас щасливими. Носорог краде Полякову! Що відбувається? Він її зараз загрузив. Куди він її потягнув? Що таке? Що сталося? Дивіться у другому сезоні шоу «Маска». Позмагатися образами з Олею Поляковою сміливо може Дзідзьо. Але порівнюючи довжину ніг обох знаменитостей, краще чоловікові здатися без бою, а як утішний приз, ми присвоїмо йому звання найяскравішого детектива. Бо Дзідзьо не лінувався і кожного ефіру підбирав справді яскраві та неординарні вбрання. А цього сезону в образі зіркового детектива щоразу будуть використані особливі деталі. Деталька і яскраві образи.
Є така гарна дівчинка, її звати Катя. Але Катю завжди Водя Павук перепровіряє і направляє. Мені показують, дідзю подобається, каже, супер, я вбиваю, пішли. Дзідзо зізнається, з нетерпінням чекав на другий сезон «Маски». Цього разу його детективна стратегія – насолоджуватися, кайфувати і зберігати цілковиту таємницю. Я буду себе поводити так, як глядачі. Ви собі не уявляєте, мене до останнього вдома в родині не знали, хто під маскою. Що я догадувався, так? А вони, я не сказав. От можете перепитати всіх, от зібрати всіх моїх родичів, сказати, що я нікому нічого не розказав. Тобто я перевірений шпіон. Чи можна вважати перевіреним шпигуном Настю Каменських? Зірковий детектив розповіла про перші інтриги в шоу. Українська Кім Настя Каменських – найтемпераментніша серед усіх зіркових детективів шоу «Маска». А ще найдопитливіша. Якщо у другому сезоні знову з'явиться учасник-іноземець, Настя його допитає будь-якою мовою світу. Oh, do you have Ukrainian girl? That she in love with. Maybe. А ще вразить своєю структурованою детективною логікою. Настя, як ніхто інший, буде сипати версіями, доводячи їхнє право на існування. Невже вона весь час готувалася до другого сезону? Я ще не думала про свої детективні стратегії, тому що, по-перше, я хочу побачити спочатку всі маски, побачити їх історії, так, і відтуди вже буду щось собі продумувати. От яка скритна. Ну, справжній детектив, готовий розслідувати навіть залаштункові інтриги. Мені здається, що кожному детективу буде прикольно прийняти участь у інтригах якихось, так? Ну, тобто в якихось там прикольних штуках, історіях і тому подібне. Тому що, ну слухайте, це ж шок, це весело. Чи поділяє цю думку ще один детектив Олег Винник? Вовчиці тремтіть! Він повертається, але вже не в масці. У другому сезоні Олег Винник одразу займає своє почесне детективне крісло і готується до плідного розслідування під назвою «Хто ж там під маскою?». Я для того тут, щоб прокайфувати ці всі речі і отримати отой запал, отой удар, який фундаментально продуманий людьми маски. Ну а якщо запал почне згасати в Олега Анатолійовича, на допомогу прийдуть його прихильниці. Біля крісла детектива зібрався цілий фан-клуб, який потроху підгодовує співака. Вони просто знають, я люблю поїсти. І часом такі вони мені влучно роблять подарунки. Я кажу, дівчата, ви такі хочете, щоб я завтра вийшов на сцену круглий? Кажуть, ні, все нормально, ми вас будемо любити, все. Кажу, так, коли я буду, як цей колобок по сцені качатися, то побачимо, яка буде любов. Щира і непідкупна навіть борщем, яка тільки може бути на шоу «Маска». Другий сезон, який стартує вже 23 жовтня, обіцяє бути цікавим і гарячим. Друзі, запрошую вас дивитися разом з нами неймовірне гіпершоу «Маска».